Олекса Воропай. Звичаї нашого народу. Легенди. Про походження звичаю готувати на Великдень писанки та крашенки існує багато легенд. Наведемо деякі з них. Легенди, записані на Поділлі, кажуть, що коли Ісус Христос воскрес, то Він сказав воякам, які охороняли Його гріб: «Ідіть і скажіть усім людям, що Христос воскрес, а щоб вам повірили, то ось вам знак». При цьому Спаситель узяв з свого гробу крашенку і дав воякам. Відтоді й пішов звичай робити крашенки на Великдень. Ніс убогий чоловік яйця в кошику на базар продавати. А в цей час жиди вели Ісуса Христа розпинати. Хрест був тяжкий, і Спаситель падав під його тягаром. Чоловікові стало жаль Спасителя. Він лишив свій кошик на дорозі, а сам пішов помагати Ісусові нести хрест. І ніс аж до місця розп'яття. Коли ж чоловік повернувся до свого кошика, то побачив, що яйця обернулися на писанки та крашенки. Після того, як Спаситель вознісся на небо, Марія Магдалина прийшла до Риму, щоб там проповідувати Євангелію. В Римі вона стала перед імператором Тіберієм і піднесла йому червоне яйце, сказавши: «Христос воскрес!» Так вона почала свою проповідь. На Київщині оповідають, що коли Ісус Христос ходив з святим Петром по землі, то вони проходили через одне село, а там жиди були. Побачили вони Христа та й почали камінням та грудками шпурляти в нього. А як торкнеться камінь Ісусової одежі, зробиться з нього писанка, а як торкнеться грудка, то перетвориться на крашенку. Святий Петро позбирав усе те до кишені, а пізніше людям роздав. З того і пішов звичай готувати писанки та крашенки на Великдень. На Умані кажуть, що жиди на всякі недовірки спокушали Христа, як він ішов на страждання. Набрали в пелену камінців і спитали Спасителя: «Що в пелені?» Ісус каже: «Крашене та писане». Вони відкрили пелену, щоб посміятися, а там справді – крашенки та писанки. На Полтавщині є легенда, що писанки писала Мати Божа ще тоді, як Ісус маленький був. Дитина дуже тішилася тими цяцьками. На Гуцульщині оповідають, що писанки писала Мати Божа і дарувала їх Пілатові, щоб той змилувався над її сином. Коли Мати Божа писала писанки, то плакала і слізми обливала свою роботу. А тому і вони, гуцули, коли пишуть писанки, то вимальовують цятки, подібні до сліз. На Гуцульщині ще є така легенда. Далеко в горах до високої стрімкої скелі залізними ланцюгами прикутий страшний нехрест. І той нехрест має 12 своїх посланців, що ходять по селах та містах і придивляються, як живуть люди. Все, що вони побачать або почують, розповідають нехрестові. Коли посланці кажуть, що люди живуть бідно і сваряться поміж собою, нехрест радіє і сміється так, що аж гори трясуться, а ланцюги його слабнуть. Якщо ж посланці кажуть, що між людьми згода й добро, нехрест сердиться, насуплює брови, а ланцюги міцніше стискають його погане тіло. Та найстрашніша для нехреста вістка, що люди ще пишуть писанки, що вони не забули цього звичаю. Він тоді реве, як звір, рветься з усієї сили і б'ється головою об скелю так, що аж вогонь креше. З того постають грім і блискавка, а ланцюги його робляться тоді такі міцні, що годі їх розірвати.